Перемогу для України виборюють і наші спортсмени. Команда плавців з Кам'янського привезла на батьківщину понад півсотні медалей з міжнародних змагань. За традицією, вдома чемпіонів урочисто зустріли у міській раді. Як це було, дивіться далі. Це було добре, настрій був хороший і бути чемпіоном було весело. Це Микола Котенко. У свої роки хлопець вже майстер спорту з плавання, чемпіон та рекордсмен України. Цього разу на змаганнях плавець здобув найвищу нагороду. Ці змагання є подобія Олімпійських ігор. Більш ніж 3,5 тисячі учасників з 48 країн. І золоту медаль виборов ученик нашої дитячої юнацької спортивної школи номер 5 Котенка Микола. З квітня по липень вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 5 Кам'янського взяли участь у 5 міжнародних змаганнях з плавання. Завоювали понад 50 золотих, срібних та бронзових медалей. Привітав переможців і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. І не лише на словах. Вручив чемпіонам та їхньому тренеру подяки і грошові сертифікати. Ми пишаємося кожним з вас за те, що прославляєте наше місто, нашу країну на весь світ. Я хочу подякувати також вашим тренерам за те, що вкладають ваші всі свої вміння, свою душу, серце. І хочу вас привітати цією подією. Завдяки кам'янським спортсменам по світу лунав переможний гімн України у Словаччині, Литві та Латвії, на Кіпрі. Загалом кам'янчани взяли участь у змаганнях Multination на Кіпрі, вибороли золото у Challenge of Latvia, першими здолали дистанції на доріжках басейнів Литви, а у Словаччині здобували нагороди чи не на наймасштабніших перегонах – Європейському юнацькому олімпійському фестивалі. Зробили таку традицію всіх спортсменів, які їдуть на міжнародні змагання, ми стараємося проводжати їх, а потім, коли вони приїжджають, ми чествуємо їх. Така традиція, вона дуже, знаєте, мотивує, вона це імідж кожного виду спорту. Чемпіони Дніпропетровщини вже розпочали підготовку до Олімпійських ігор, що пройдуть у Франції 2024 року. Лада Донець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».